Ну і сезон самокатів. Електротранспорт повернувся на вулиці столиці. Про це заявили в компанії прокату. Окрім Києва, сервіс також запрацював у Львові, Чернівцях та Івано-Франківську. Розблокування самоката в столиці коштує 9 гривень, а хвилина їзди – 3 гривні 30 копійок. В інших містах прокат трохи дешевший – на 40 копійок за хвилину. У компанії звертають увагу, що під час комендантської години сервіс не працюватиме.